Чи мріяли ви колись потрапити у давнє українське село саме на Різдво? У гірській Гуцульщині, чи засніженій Бойківщині, або далекій Лемківщині? Таку нагоду пропонує Львівський музей народної архітектури і побуту. 7 і 8 січня кличе до себе на Різдво до Гаю. Тут ангели чудяться, рожденого бояться. Це Різдво, це такого гоголівське теж Різдво, та? Чи як Різдво в Парджанова в тінях забутих предків, чи як Різдво в цього ж самого Миколайчука. Тобто, і я думаю, що всі зможуть це відчути з колядами, і ми запрошуємо своїх, насправді, таких дуже близьких друзів, друзі-друзі, родини великі, та, які можуть сюди прийти, відчути, насолодитися, походити від хати до хати, вертепи, покалядувати. У хатах будуть майстер-класи, а на галявинах – вертепи від дудариків Українського католицького університету, а ще ярмарок з частуванням і хода звіздарів. Самого числа це буде такий досить вільний формат, формат вертепів. Сюди може прийти будь-який вертеп. Власне, на цій галявині буде зроблена така сцена шопа, та, де власне можна буде відчути повноту себе вертепів в шопці. І сюди можуть абсолютно всі вертепи. А 8 січня там буде велика забава. Вчитиме народних танців гурт «Дрик», а зі стодоли гратимуть Соломія Чубай із «Шоколадом» і «Джалапітою», гурти «Курбаси» і «Лемко Блюграс Бенд» у стилі кантрі. Син Божий народив, слава Пану Богу. Співаки-курбасівці уже готують оригінальні коляди. У них кожна композиція як драматична вистава із зав'язкою і кульмінацією. Дуже бережливо, дуже ніжно ставимося до змістів цих коляд. Так само прозвучать коляди з цілої України. І для нас це дуже сакральна програма завжди, як молитва. І ми віримо в те, що співаючи ці пісні, ми молимося разом з іншими, посилюємо нашу енергію і віримо в те, що Новий рік буде благословенним для кожного. Ну і для нас, звісно, теж. Усі гроші від квитків на різдвяні атракції музей використає для реставрації хатин. У переліку є ті, які треба починати рятувати вже нині. Першим таким об'єктом стане ця священича стодола кінця 19 століття із села Либохора на Бойківщині. Зараз тут музейні фонди, у сховищі речі сільського господарства, домашнього побуту, дерев'яні лопати, сани, діжки, солом'яники. Воно служить в нас для зберігання приблизно 7 тисяч предметів. Ще цікавим елементом, що завдяки тому, що стодола має добру підлогу, гарне покриття, дає можливість зберігати її згідно природних кліматичних умов, але воно не є постійне, і так як вже на сьогоднішній день ми маємо потребу і прохання вже близько 5 років звертаюсь з можливістю поставити в план в пошуках нового перекриття. Дах над фондосховищем вже протікає, треба замінити гонт, адже йому понад 20 років. Навіть неозброєним оком видно дірки у покрівлі. Кожен, хто прийде на Різдво у цей музей, стане меценатом і долучиться до порятунку давніх хатин. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов, 24 канал.